Добрий вечір. В ефірі новини в студії Ірина Науменко, сурдо, переклад Руслана Вихівського. Спочатку коротко про головне. З полону бойовики звільнили 3 військових з Кіровоградської області. 3 нові таблички з назвою міста встановили на в'їздах у Кропивницький. Новорічно-різдвяні еко-іграшки створює кропивничанка. Далі ці та інші події докладніше. З полону бойовиків звільнили 2 спецпризначенців з Кропивницького – Олександра Корінькова та Сергія Глондара. У полон вони потрапили 16 лютого 2015 року під час бойового завдання з супроводу колони під Дебальцевим. Обмін відбувся 29 грудня. З окупованого Донбасу на підконтрольну Києву територію повернулися 76 українських полонених, 64 цивільних і 12 військових. 127 звільнили з українських СІЗО та в'язниць і відправили до самоназваних ДНР та ЛНР. Обмін відбувся на контрольному пункті Майорське. Як зустрічали звільнених в Борисполі, дивіться далі. О 9:30 вечора літак зі звільненими полоненими українцями приземлився в аеропорту Борисполя. Тут їх з кульками, прапорами та квітами чекають рідні. Це з літака виходить кропивницький спецпризначенець Сергій Глондар. Після вітання з президентом йде до своїх рідних. На зустріч йому біжать дружина, сестра та знайомі. Так зустрічають рідні 2-го кропивницького спецпризначенця Олександра Корінькова. Андрій Дяченко – один з тих, хто їздив зустрічати звільнених у Київ. Саме оце час, оце очікування, оце коли, ну, коли ми вже чекаємо, вже дивимося, де ж там ті літаки, де ж наш літак, де ж, ну, там близько 2 годин ми чекали, і потім вже нам сказали, що вже все, вже літак, вже йдіть, зустрічайте, і ми вже пішли. Дуже, дуже емоційно було, дуже все в такому напруженні. Чекаємо, чекаємо, нам там підождіть, не треба всім бігти, там якось там по одному, але коли вже почали вони виходити, то вже не було у людей як можливості там щось чекати, ми просто туди побігли до них, обнімати їх. Ну, це було дуже емоційно і дуже, дуже так пам'ятно. Поспілкуватися не вдалося, тому що, ну, по-перше, вони самі ще перебували в такому стані схвильованому. По-друге, все ж таки це військові, і вони потім поспілкуємось. Достатньо було, що нормально, все поспілкуємось. Військових відразу там окремим автобусом їх направили до військового шпиталю, дозволили рідним з ними поїхати. Говорить, зараз звільнені спецпризначенці у шпиталі в Києві. Зрозуміло, що людей треба там обстеження, щоб вони пройшли, треба, щоб вони поспілкувалися там з відповідними службами, тому що зрозуміло, що були в полоні, якась інформація. Коли бійці повернуться в Кропивницький, невідомо. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Серед звільнених з полону ще один військовий з Кіровоградської області – Василь Жемелінський. Він родом з Долинського району. Оператор відділення засекречено у зв'язку 34-го батальйону 57-ї бригади. У лютому 2018 року був захоплений у полон у Донецькій області. 3 нові таблички з назвою міста встановили на в'їздах у Кропивницький. Про це Суспільному розповів співініціатор акції Ігор Козуб. За його словами, вартість 5 виготовлених з пластмаси табличок – 10 тисяч гривень. Гроші на виготовлення та встановлення зібрали військові та представники громадських організацій, викладачі педуніверситету. Чому вирішили замінити таблички, розповість Олександр Сметанко. Це в'їзд у Кропивницький у напрямку Києва. Такий вигляд має табличка з назвою міста, яку встановили 3,5 роки тому. Вона з плівки, що використовують для виготовлення банерів. Прикро, що інші люди, коли заїжджають в наше місто, те, що вони бачать, це ось така благенька тканинка з написом «Кропивницький», яка не досить гарно говорить про наше місто. Виступили з такою ініціативою змінити ось цю вивіску і надати їй більш пристойний, привабливий вигляд. Монтажники знімають стару табличку і чіпляють нову.
чимало знань з'явилося нових про маркалу Кича Кропивницького. Ну і оці всі маркування простору, тобто коли ми позначаємо свою українську територію прізвищами своїх героїв, діючи відповідно до гасла «Наша земля, наші герої», має оновлюватися. Водій Юрій Неміж говорить, зупинився, коли побачив нову табличку. Я сам приймав участь в подібній акції, коли була перша хвиля декомунізації. Ми з моїми друзями на стела, яка знаходиться на Бобринецькому шляху, ми розфарбували її в жовто-блакитний колір. Це була наша ініціатива, тому ініціативу цих хлопців, які все це проробили, цей такий тяжкий шлях, і зробили цю вивіску, змонтували на цій стелі, ну, ставлю їм лайк. Це Олександрійський шлях. Тут замінює другу табличку з написом «Кропивницький». Так відтепер виглядає стела з новою табличкою на в'їзді в місто. Справа в тому, що зразу ж після перейменування, коли ці таблички посипили, вони мене викликали зразу обурення, тому що вони маленькі були, їх погано видно, особливо в нічний час з дороги. Збиралися всі там, я в тому числі дав свої кошти, і, скажімо, спілка офіцерів допомогла, і державська ініціатива Яраша теж вклалися. Ну, в цілому цей проект, якщо взяти в цілому, що ми поставимо всі 5, закриємо, це буде десь приблизно 10 тисяч гривень, приблизно. За 2 години нові таблички встановили на 3 в'їздах у Кропивницький. За словами Ігоря Козуба, ще 2 таблички встановлять до середини січня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Поліцейські станції відкрили в 11 об'єднаних територіальних громадах Кіровоградської області. 17 офіцерів поліції працюватимуть у Дмитрівській, Приютівській, Новопраській, Попельнастівській, Первозванівській громадах. Також у Великосеверинівській, Катеринівській, Бобринецькій, Мар'янівській, Смолінській та Ганівській. Офіцери протягом 3 місяців пройшли курс підготовки на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ та місяць стажування в громаді Дніпропетровської області. Про це розповів начальник поліції області Роман Коз'яков. Кожен офіцер отримав автомобіль вартістю 400 тисяч гривень. Їх передали Сполучені Штати Америки в рамках підтримки реформи поліції України. Ось на таких автомобілях їздитимуть поліцейські офіцери громад. Вони отримали для роботи засоби індивідуального захисту та планшети. У Первозванівці для 2 офіцерів облаштували такий кабінет. Дуже гарним, піднятим настроєм. Готові працювати, є бажання працювати, отримали автомобілі, тепер все буде взагалі добре. Є все оснащення в кабінетах, є нова оргтехніка, повністю створені всі умови для того, щоб належним чином забезпечувати правопорядок. В подальшому у кожній об'єднаній територіальній громаді буде свій поліцейський офіцер громади, який буде жити, працювати, допомагати, запобігати і виправдовувати ті очікування, а також потреби громади. Новорічно різдвяні іграшки з природних матеріалів створює кропивницька майстриня Наталія Правда. Що саме використовує для цього, розповість Ольга Склярок. З досить простих матеріалів можна виготовити іграшки самим, ручної роботи, використовуючи мішковину, спеції, різноманітні елементи декору. Як правило, це такі традиційні форми – пташки, будинки, чобітки, далі зірки. А сьогодні ми з вами зробимо ось таку іграшку самих доступних матеріалів. Це майстриня Наталія Правда показує, яку новорічну прикрасу можна зробити з джутової мотузки. З такої джутової мотузки ми скручуємо кільце. Для цього нам треба закріпити клеєвим пістолетом основу. І починаємо скручувати. Скручуємо. Я можу зробити у ніжно-білому відтінку, а можу використати природний матеріал. У мене є ось натуральна хвоя. Я думаю, що я зараз її сюди ось додам, десь тут під бантик. Буде красиво. Паличку кориці зараз приклеїмо сюди. Для декору використовує дольки сушеного апельсина, висушені пелюстки троянди, гілки хвої, ліщинові горіхи, зерна кави, жолоді, сушені приправи та декоративні прикраси. У мене є акрилова фарба біла. Я наношу пензликом на губку. Так? Далі. Залишки я, можливо, десь тут надлишок залишаю на папері і роблю таку паморось, можливо, знаєте, ось так трішки приморожу, десь бад'ян приморожу, можливо, десь тут ще у мене
для виразності. Дивіться, диво, да? Така симпатична, оригінальна, неповторна річ домашня, яку можна зробити, може зробити будь-хто. Важливо використати в міру елементів декору, щоб не перенаситити роботу. Ця майстриня показує, як створити прикрасу з гофрованого картону у вигляді зірки. Декорує її білою фарбою. От що мені хочеться сюди покласти? Приклала я мережку сюди. Так, далі шишечку добавлю. Починаю з центру. Ось сюди шишечку. Далі десь тут у мене буде паличка кориці, наприклад, поруч. Так, гілочки хвої також добавлю. Ми роботу завершили, а зараз можемо прикрасити іграшками нашу ялинку. Ось так вони будуть виглядати на ялиночці. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. 31 грудня у Кропивницькому тролейбуси, автобуси і маршрутки їздитимуть до першої години ночі. У вихідні та святкові дні працюватимуть у звичному режимі. Про це Суспільному розповів начальник міського управління транспорту Віктор Житник. Буде він ходити в черговому режимі, інтервал там буде підтримувати 20-30 хвилин. Десь близько вже до 24-ї, до першої години. У нас 4 енергоефективних тролейбуси з автономним ходом задіяно на 7-му маршруті. Виходячи з того, що досить вдалий цей маршрут і охоплює такі значні за обсягами перевезень мікрорайони, де досить суттєвий пасажиропоток, було прийнято рішення на новорічні свята 5-й тролейбус запустити. Такими були новини понеділка, 30 грудня. Здоров'я і миру вам у новому році. Ми з вами побачимося уже у 2020-му. Щасливих новорічних свят і тільки приємних новин. Хай щастить!